Астрологічний прогноз на 28 грудня. Овен. День несе як позитивні, так і негативні тенденції. Доля знову випробовує вас на марнославство, гординю, неуважність до оточуючих. Проявіть обачність і стриманість у спілкуванні. Від вашої витримки і розважливості буде залежати успіх подальших справ і починань. Тілець. Ймовірно, близькі родичі створять для вас проблему. Справа може закінчитися великим скандалом. Так що подумайте про наслідки, перш ніж щонебудь робити. Саме час подбати про своє здоров'я. Розбіжності в сім'ї можуть привести до нервових зривів, а згодом – до хвороби. Близнюки. Сьогодні не все виходитиме так, як хотілося б. Ваші домашні потребуватимуть більше уваги. У цей день зірки рекомендують вам обміркувати майбутні дії, пов'язані з фінансовою стороною вашої діяльності. Любов і відданість близьких вам людей захистить вас від неприємностей. Рак. Сьогодні не виключений несподіваний поворот у вашому житті. З'явиться можливість заробити гроші. Ризиковані справи принесуть чималу вигоду, але можлива конфліктна ситуація, яка може мати небезпечні наслідки. Подумайте про своїх близьких. Проведіть вечір разом з ними. Лев. День несе подвійну характеристику – марнославство, схильність до повчань, образливість, негативно позначиться на спілкуванні з оточуючими людьми. Слідкуйте за якістю їжі, обмежте споживання спиртних напоїв, ймовірно отруєння або погіршення самопочуття. Діва. Ваше коло спілкування поповниться людьми, яких ви вважали для себе давно втраченими. Але будьте обережні, так як вони вас можуть підвести. Ненадійних людей не варто наближати до себе, навіть якщо вас пов'язувала багаторічна дружба. Терези. Сьогодні ризиковані справи не принесуть вигоди. Безініціативних і слабовільних людей чекають проблеми з реалізацією планів та ідей, погіршення матеріального становища та стану здоров'я. Вас будуть виводити з рівноваги грубість і хамство оточуючих. Скорпіон. День сприятливий для сімейного відпочинку. Можна відправитися разом із родиною на природу, відвідати басейн. Це відволіче вас від турбот, підніме настрій і зблизить з дітьми. В результаті сімейні відносини значно покращаться. Стрілець. Ви сьогодні отримаєте подарунки та знаки уваги. Якщо виникнуть ускладнення, шукайте в цьому свою провину. Через найменше критичне зауваження кипляча внутрішня енергія може виплюснутись. Козиріг. Матеріальне становище залишиться колишнім, незважаючи на вашу зрослу діловитість. Але не потрібно занадто засмучуватись. Це ненадовго. Водолій. Сприятливий день для роздумів, аналізу минулих вчинків. Все задумане може втілитися в життя. Протипоказані колективні заходи. Відкладіть прийом гостей, так як ви зараз перебуваєте не в кращій формі. Риби. День відзначений зростанням життєвої енергії. Рекомендується засукати рукава і енергійно взятися за нову і перспективну справу. Для досягнення успіху вам будуть необхідні завзятість, стабільність і дисциплінованість. Це був астрологічний прогноз на 28 грудня.